Не лише на Черкащині. Під поріг захворюваності на грип та ГРВІ в окремих регіонах залишається високим. Перевищення подекуди сягають 15%, втім поступово кількість недужих зменшується. Про це звітують у Мінохорони здоров'я України. У той же час більш агресивно почав себе проявляти COVID-19. Лише у столиці за тиждень від ускладнень коронавірусу померли 5 людей. Чи пов'язано це із сезонністю, а також про загальну епідситуацію в Україні, поговоримо з Оксаною Кошалко, завідувачем відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я. Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пані Оксано, крім Черкащини, епідпоріг перевищений і у низці інших регіонів. Серед лідерів за кількістю хворих, і, зокрема, Рівненщина, там епідпоріг перебільшений на 16%. Така динаміка кількості недужих характерна для цієї пори року? І чи зменшується ця кількість зараз? Хотіла тут дещо уточнити. Перевищення під порогу саме по собі абсолютно не страшне, тому що станом на сьогодні, уже так років з 10, ми використовуємо нову методику розрахунку епідемічного порогу, яка має одне значення на весь епідемічний сезон. Тут потрібно дивитися комплексно. Дивитися не тільки на перевищення епідемічного порогу, є воно чи немає як факт, а дивитися, в якому саме рівні епідемічної активності перебуває захворюваність у тому чи іншому регіоні. От станом на сьогодні у нас вже є оновлені цифри захворюваності за 11 тиждень 2024 року. І дійсно є перевищення епідемічного порогу в частині областей, зокрема ті, які ви назвали Черкащина та Рівненщина. Але станом на сьогодні захворюваність продовжує залишатися на низькому рівні інтенсивності епідемічного процесу. Тобто це говорить про те, що наші сезонні віруси продовжують циркулювати, продовжують викликати захворювання, але загрозливої серйозної ситуації станом на сьогодні в жодному з регіонів не спостерігається. А розкажіть нам, будь ласка, які вірусні хвороби у цей період найпоширеніші? Ну, перше місце 100% це є респіраторні віруси. Тобто і з нами не тільки SARS-CoV-2, тобто COVID-19, з нами також продовжують циркулювати віруси грипу типу А. І, на жаль, дуже часто трапляються випадки мікс-інфекції. Тобто коли людина одночасно хворіє і на COVID, і на грип. І, власне, ось ці випадки, вони є дуже серйозними, як правило, потребують госпіталізації, людина має дуже важкий перебіг, і потенційно випадок може закінчитися летально, якщо вчасно не надати медичну допомогу. Також поширені інші респіраторні віруси, тобто це РС-вірус, парагрип, аденовірус. Тобто вони продовжують циркулювати. Також я б хотіла ще нагадати тут за ротавірусну інфекцію. Це вона є не респіраторна, вона є кишкова, але вона якраз ось в цей весняний період також може активізуватися, передаватися від діток. Тобто, зокрема, це діти молодшої вікової групи, вона також є дуже небезпечною. Ну і відповідно всі вакцинокеровані інфекції, які у нас входять в обов'язковий календар, але якщо люди не щеплені, якщо діти не щеплені, вони знаходяться під ризиком. Зокрема, це кір, краснуха, епідемічний паротит, кашлюк. На щастя, немає зростання кількості цих випадків, але якщо в нас не буде адекватних цифр вакцинації, то якщо діти не будуть вакциновані, вони залишатимуться під ризиком досить значним. Пані Оксана, весною погода дуже мінлива, власне, що ми спостерігаємо останнім часом. А як погода впливає на рівень захворюваності? Взагалі воно досить серйозно впливає. Є навіть окремий сайт в Всесвітній організації охорони здоров'я, окрема сторінка. Вона пов'язує дані захворюваності зі смертністю. Тобто там є євромомо, є флюмомо. Кому цікаво, може зайти почитати. Тобто це пряма залежність між середньою добовою температурою, вологістю повітря та рівнем захворюваності. Ось така погода, яку ми, власне, спостерігаємо на поточному тижні, вона є найсприятливішою для поширення вірусів. Тобто це така неморозна погода, близько нуля, висока вологість, досить така прохолодна, вона є найкращими умовами для поширення вірусів. Вони поширюються дуже швидко і, враховуючи, що на дворі прохолодно, відповідно, люди більш
більше перебувають знову ж таки в закритих приміщеннях, менше відкривають вікна, менше провітрюють, і це також сприяє додатковому поширенню. І дійсно, ми до минулого тижня ми спостерігали зниження захворюваності на респіраторні інфекції, тобто незначне, але воно було потрішки кожен тиждень. А отже, цей тиждень у нас є незначний приріст, тобто ми почали трішки плисти вгору. Рівень майже такий самий, як минулого тижня, але все-таки є позитивна тенденція до зростання захворюваності, і це в першу чергу дійсно пов'язано з ось такою погодою, яка дуже сприяє поширенню респіраторних вірусів. Розкажіть, будь ласка, в який спосіб поширюються віруси оцих сезонних хвороб, і як уберегти себе, що робити? Я думаю, нам COVID-19 дуже чудово розповів про всі можливі шляхи передачі інфекції, можливі шляхи їх попередження, тобто людина, яка хвора на респіраторний вірус, вона виділяє вірус навколишнє середовище під час кашлю, тхання і навіть розмови. Тобто крапельки слизу, слини, вони виділяються з вірусом всередині. Їх людина інша вдихає і відповідно відбувається інфікування. Тобто, якщо ви самі захворіли, обов'язково одягніть маску. В першу чергу це попередить поширення вірусу від вас до тих, хто знаходиться поряд з вами. Якщо ви здорові і поряд з вами знаходиться хвора людина, краще дистанціюватися, тобто не менше 1 метра дистанція для того, щоб попередити ось це інфікування. Однозначно, якщо ви захворіли, не треба йти на роботу і інфікувати усіх ваших колег, потрібно залишитися вдома і зв'язатися зі своїм сімейним лікарем уже далі для відповідної медичної допомоги. А в загальному для попередження респіраторних інфекцій дійсно ось весняний період у нас організм більш чутливий до захворювань, знижується вміст вітамінів в продуктах харчування, тобто є така загальна сприйнятливість до хвороб. Тобто я би тут порадила просто, наскільки це можливо в сучасних реаліях, максимально адекватний час відпочивати, стільки, скільки вам це достатньо. Сон, прогулянки на свіжому повітрі, одягатися по погоді, не переохолоджуватися ні в якому разі, більше намагатися вживати вітамінізованої їжі. Однозначно вакцинація проти грипу, проти ковіду. Вакцинуватися ніколи не пізно, навіть в кінці епідемічного сезону. Це завжди актуально. І тоді усе у вас буде добре. Пані Оксано, ви згадали вкотре ковід, з яким нещодавно боровся весь світ. А яке от місце серед найпоширеніших хвороб в Україні зараз посідає COVID-19, зокрема, і ускладнення, які він провокує? Якщо говорити про респіраторну групу інфекцій, по наших даних він займає 2 місце. Тобто на першому все-таки у нас грип, і на 2-му місці у нас SARS-CoV-2. Тобто він 100% циркулює, він викликає захворювання. На щастя, він викликає менш важкий перебіг, ніж це було, коли в нас були попередні варіанти SARS-CoV-2 вірусу. Тобто зараз у нас циркулює омікрон. Але, на жаль, хронічні хвороби впливають дуже сильно на перебіг, тобто люди, які відносяться до груп ризику, які мають хронічні захворювання, їм в першу чергу потрібно вакцинуватися, тому що все-таки вони продовжують залишатися під ризиком. Тобто серцево-судинні хвороби, дихальна система, цукровий діабет, зайва вага, вона дуже сильно впливає на перебіг COVID-19. Дякую вам дуже, пані Оксано, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую, до побачення. Я нагадаю, це була Оксана Кошалко, завідувач відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я.